Вітаю вас в ефірі телеканалу «НТБ», програма «Про важливе». І сьогодні у нашій студії народна артистка України Оксана Пекун. Вітаю вас. Вітаю, Наталочка, вітаю усіх телеглядачів. Я дуже рада завітати до вас у студію і поділитися своїми, можна сказати, тим, чим я живу. Всі інформацію, все вам зараз розкажу, питайте, все-все-все розкажу. Тоді почнемо нашу розмову із того, що 25 років творчої діяльності. Як так. Почуваєтеся? І з яким настроєм розпочинаєте ювілейний тур, знаємо, Україною, так? Я почуваюся чудово, тому що я за 25 років зробила дуже багато в своєму житті. Зробила свою кар'єру, стала співачкою, яку знають люди, яку люблять люди. Маю репертуар, який теж люди слухають. І я відчуваю, що те, що я роблю, людям подобається. За ці 25 років, 10 з них я присвятила чудовій програмі «Folk Music», яку знають всі, не лише в Україні, але знають і в Європі. Я за ці 25 років набула це такого досвіду. А найголовніше, я дуже сильно полюбила наших людей. Тому що ми, українці, ми настільки ось такі добрі, щирі, відкриті люди і надзвичайно патріотичні, особливо тернополяни. Я це вже відчула, настільки це зрозуміла, коли вже живучи 20 років в Києві, коли йдеться десь в новинах про Тернопіль, мене зразу так раз, я зразу переключаюся, так, це моє, це щось у мене, знаєте? Тому, коли я приїжджаю до Тернопіль, я кажу, я їду додому. І оці 25 років я ніколи не забувала ні секундочки про те, що я з Тернополя, про те, що я народилася тут, про те, що ця земля викликала мене. Власне, от ви із Тернополя і за освітою вчитель початкових класів, так? І музичну освіту маєте. Але як вирішили і коли, що от народна артистка України, це ви собі запланували, це звання, якого ви досягнули, ви його досягнули так завзято і заслужено. Але чи планували, що аж до такого рівня зійде ваша кар'єра? Ну, ви знаєте, хто ж коли планує. Звичайно, всім подобається, коли є звання. Звичайно, це така, як би можна сказати, це як якась сходинка в кар'єрі. І без цього, звичайно, коли ти є народний артист, це вже статус, будемо так казати. Це вже статус того, чого ти досягнув за життя. Але на початках я ніколи не думала про те, що мені треба там чи зарплата, чи гонорари, чи мені потрібно дійсно це звання. Ні, я робила свою улюблену роботу. Я просто працювала, накоплювала цей досвід. Я працювала над піснями, тому що не кожного разу пісня, яку співав, наприклад, там, яку ти, будемо казати, створював з композиторами, з авторами, не кожного разу вона ставала популярною. Це великі пошуки того, тому що кожна пісня – це як дитина. І от як вона піде в світ, ти переживаєш. І я вважаю, що працювати і взагалі робити свою улюблену роботу треба тільки люблячи її і тільки думаючи про те, щоб зробити добро для інших, а не просто собі щось зробити. Розумієте? От так я і живу. Це моє кредо. Не для себе, а для людей. От, власне, ваша творчість для людей, звідки натхнення? Адже пісень чимало, виступів чимало, концертів чимало, робота на телебаченні, про неї ми поговоримо за кілька хвилин, але бо хочу детальніше вас про це розпитатися, але от творчість, де берете сили на те, аби заряджати стільки людей своєю енергетикою? Ну, я взагалі по натурі така позитивна. Не знаю чому, можливо, це за ті роки дитинства, коли, відверто кажучи, був дуже сильний такий тиск на мене, тому що я була повненька, я постійно відчувала такий негатив з боку інших, тому що, ображали в школі, і оцей такий, я стала сильнішою, можливо, це сила характеру, це просто не зважати на всі незгоди, іти прямо вперед і досягати якоїсь мети. Ну, я скорпіонка, скорпіони вони які? Вони як фенікси, вони згоріли дотла, і наново почали працювати. І саме так і відбувається моє життя. Якщо навіть я поставила перед собою мету, я знаю, що я її маю досягнути. Наприклад, там поїхати на такий-то конкурс, ще коли ще я була молода, талановита співачка, я поставила перед собою мету, і я на нього їхала. Я шукала якісь в себе фінансові якісь там можливості, там друзі якісь допомагали, мама шила костюми, я намагалася все зробити так, щоб все підготувати і вистрілити, будемо так казати, це так, як зробити цей крок. Крок вдався, не вдався, по-різному. І оце, коли бували невдалі кроки, от вони і загартовували. Це було страшно, це було так, пережити це все, переплакати, перенервуватися, але
згорівши, відновитися, відродитися і йти далі, працювати над новим репертуаром, над новими піснями. Та пісня не підійшла, пишемо нову, шукаємо. Тобто, розумієте, за 25 років вже досягла багато чого і все-таки мудрості набралася, однозначно. Мудрості без цього ніяк. Читаю, слухаю, дивлюся, спілкуюся з людьми завжди. Я вважаю взагалі, що кожна зустріч, от наша навіть з вами, вона не залишиться просто так. Ми щось, ви для себе візьмете, а я візьму для себе. І так я всім кажу, дорогі друзі, зустрічайтеся, спілкуйтеся, тому що зараз у нас брак спілкування взагалі. Ми живого спілкування, мабуть, ми всі сидимо в смартфонах, навіть в родинах, приїжджають до бабусі, наприклад. Це дуже часто буває, приїжджають і сидять всі в телефонах. Іноді я навіть за собою це помічаю, що мені треба подивитися цю новину, а я дивлюся, мама на мене вже так дивиться, і я бачу, їй це неприємно. Тому давайте приділяйте одне одному більше уваги, тому що байдужість, вона просто відштовхує, і ми стаємо просто оця байдужість, ми стаємо холодними, ми перестаємо бути звичайними людьми, а ми ж такі щирі, такі добрі, насправді. Щодо роботи в команді, і з вами завжди працює чимало людей, навіть в рамках турів, в рамках ваших концертів. Зараз, як готувалися до цього ювілейного туру і, зокрема, до концерту у Тернополі, який завтра відбудеться, то скільки людей, власне, з вами працює? Ми знаємо, є, окрім ваших просто колег і друзів ваші в команді з вами, так? Ну, звичайно, справа в тому, що команда як така, вона іноді звужується навіть просто до двох людей. Це я і мій продюсер Володимир Коваленко. Це коли ми виїжджаємо на якісь такі дуже такі швидкі такі якісь роботи, швидкі якісь там заходи. Це така команда. Але є, звичайно, більша команда. Є піар-менеджер Наталя Маслова, є помічниця і маркетолог Лідія Шинкаренко, є прекрасні балет «Атлантик», балет «Європа», є чудовий колектив театр пісні «Джерела», є колеги по сцені, з якими я працюю теж, будемо так казати, коли ми працюємо в концертах. Але, по суті, напевно, чим більше команда, тим, напевно, складніше. Все-таки мають бути ті люди, яким би ти дуже, дуже довіряв. В Тернополі в мене складова, не то, що складова, це є така людина, Оксана Яциковська, яка моя є подруга. Вже, ми дуже багато років з нею працюємо, ще з часів Радіо Тернопіль, де я навіть якийсь шматочок працювала музичним редактором. Таке було теж в моїй кар'єрі. Цікавий досвід також. Так. І навіть трошки там вела вітання, навіть свою програму мала таку. Справа в тому, що, наприклад, в Тернополі ця людина, я знаю, що Оксана, вона як мені як сестра, як родина. Тому що стільки років, коли знаєшся з людиною, вже стаєш дійсно настільки рідним. У кожного з нас є такі люди. І навіть от взяти, якщо ми зараз зустрілися, я приїхала до Тернополя, і кожного, кого я зустрічаю, з ким я раніше працювала, з ким я раніше зналася, це є теж як складова моєї команди. Тому що навіть зустрівши Андрія Махна, ми теж з ним працювали, це теж є такий шматочок команди. Олена Науменко, це теж людина, це частинка мене теж. І я впевнена, що з часом, коли ми з вами зустрінемося, бо я вперше на НТБ, так думаю, ще раз зустрінемося, ми теж будемо великою командою. Я сподіваюся також, що наші зустрічі продовжуватимуться і у нашій студії, і, можливо, не тільки. А щодо, власне, вашої телекар'єри. Ви тривалий час працювали на загальнонаціональних каналах із програмами, які спрямовані на українську, власне, музику. Як з'явилася ідея, чи важко було починати втілювати, і що сталося із фольк-мюзик? Ви знаєте, це болюча дуже для мене тема. Я просто хочу сказати, що 10 років, вже тепер 11 років, тому що рік програма не виходить в ефір, 11 років тому була започаткована програма «Folk Music», автором ідеї і, таким, можна сказати, натхненником став Володимир Коваленко. І ця програма була направлена на те, щоб дійсно відроджувати українську культуру, тому що, по суті, культура в нас завжди на останньому місці, а особливо українська народна пісня. Тому що так повелося якось, ми на заході України дуже плекаємо українську пісню. У нас подекуди ми там на якихось там вечірках чи десь на застіллях домашніх ми можемо виконати народну пісню, а по суті народна пісня не звучить. Ви не чуєте її майже ніколи ні в екранах телебачення, ні з радіоефірів. Так, тут на заході України так, а там далі пішло, її майже немає. Тому було запропоновано нам керівництвом тоді УТ-1, було запропоновано зробити проєкт, фольклорний проєкт. Не було сказано, який. От зробіть.
Ми б хотіли, щоб ця програма об'єднувала і старе, і молоде покоління. Придумали, Володимир Коваленко, автор ідеї, він її зробив. І от 10 років поспіль, як швейцарський годинник, ми виходили щонеділі в ефір, даючи годинний ефір нових і нових пісень. Ви знаєте, що таке робити ефір? Телевізійники це чудово знають. Годину в тиждень нового ефіру ще треба зняти сюжети. Ще, крім того, є студійні зйомки, куди приїжджали бабусі зі своїми піснями. Були переспіви сучасних виконавців. Ця ідея оновити українську народну пісню, дати в репертуар молодим виконавцям, щоб вона далі жила. Це була унікальна ідея. І ми за ці 10 років відновили 1500 українських народних пісень. 1500. Взагалі, за даними ЮНЕСКО, 20 чи 30, я точно не можу сказати, ну їх так і не знають вони точно, народних пісень. Тисяч. Уявіть собі, скільки років нам ще треба працювати, щоб всі їх відновити. Так? Ну, змінилося в нашій країні дещо, змінилося керівництво каналу. Вони побачили, що їм, напевно, щось... Ну, в нас виник такий конфлікт інтересів, тому що, напевно, не могли вони зробити своє щось. А те, що ми робили, це було не їхнє. От і все, на цьому все закінчилося. Чи не думали втілити цей проект, але на інших телеканалах? А кому потрібно на яких інших телеканалах, коли є державне фінансування, саме національного продукту, воно має бути на національному телеканалі. І тільки так. Хочу зауважити, що і програма ваша чимало нагород отримувала, так? Її відзначали, люди дивилися. Чи не зверталися вони після того до вас, чи не намагалися якось підтримати, вплинути на ситуацію, але результатів так і не вдалося добитися? Нас підтримало море людей, нас підтримала вся Україна, нас підтримували колективи, вони писали, дзвонили, кричали, вигукували. Тобто, розумієте, ну нас ніхто не чує. От ще, от це голос народу, це цікаво. Ніхто не чує. Ми зараз, можна сказати, в паузі, ми просто зупинилися. Ми зупинилися, ми бачимо, що в нашій боротьбі немає прогресу. Ми знаємо, що про це люди знають, і ми чекаємо того, що колись все-таки комусь, можливо, міністру культури Бородянському, прийде все-таки така хороша думка, що все-таки треба цей проєкт відновити і його далі продовжувати. Тому що, уявіть собі, 10 років ви ростили дитинку, ви плекали, ви вкладали в неї все. І тут цю дитину у вас просто вкрали, її забрали або її знищили. То в мене, як у матері, у мене просто серце розривається. Як я можу себе почувати? Ви мене можете зрозуміти. Тому я думаю, що ми зараз, можна сказати, просто чекаємо того, коли, ну, дійсно, Господь зглянеться на прохання молитви людей відновити українську культуру. Ну, реально, ну, тому що крім нас самих, свою українську культуру любити ніхто не буде. І тільки ми можемо її відновити. Тому я, ну, сподіваюся, що ці наші вигуки, мої, як то кажуть, посили всесвіту. Посили всесвіту. Я думаю, що вони будуть почуті. Я дуже дякую вам за те, що ви зачепили цю тему. Вона дійсно для мене дуже болюча. І повірте, от ми приїжджаємо на концерти, ми приїжджаємо на кудись на... Ну, от, іду по місту, і мене люди просто хапають за руки, кажуть, Оксаночка, поверніться, бо нам надоїли бездушне телебачення, тому що телебачення в нашій програмі, воно було душевне, воно було з душею. Ось. От, власне, ви звернули увагу на те, що на Західній Україні більш популярна українська музика. Так. Ваше ставлення до квот, кілька років, як вони введені, чи є результат, який він, на вашу думку, і чи так це мало робитися? Ой, ну це більше, напевно, фахівцям треба відповідати на це. Справа в тому, що так, з'явилися українські пісні в ефірі, але я не скажу, що завжди якісні ці пісні. Тому що беруть от будь-яку пісню там випустили, немає навіть редакторів, які би відслуховували ці пісні. І беруть дійсно ті, що є на поверхні. Беруть, наприклад, там десятку артистів, які тільки популярні, але скільки є наших артистів, які мають наших навіть традиційників, які мають прекрасний теж репертуар. Я не кажу брати старі пісні, вони роблять і нові. Але не давайте забувати нашому народу тих, хто саме починав цю українську культуру. Про це на основі цього, до речі, і конфлікти оці були. Тому що в ефір не давали наших популярних, відомих артистів. Вони вважалися кислотними, вони вважалися токсичними, тому що вони виконують українську пісню. А треба було якось цю пісню переробити так, щоб вона була тільки Європі зрозуміла. Ну це неправильно. Треба давати різний, взагалі різний шар, тому що в нас є одні так співають, другі так співають. Їм треба класику давати, треба різні, тому що треба, щоб наші люди, вони, ну, смаки в них, випрацьовувати смаки, щоб, ну, виховувати смаки. На чому ж вони виховуються? На одному виконавці, який співає в одному стилі, вони не можуть виховуватися. А один тільки рок
співати, чи один тільки там фольк-поп теж не можна, або чисто естрада, не може, треба бути різноплановим. Про квоти я сказати, ну, не знаю, я не фахівець в цьому. Я дуже хочу, щоб звучали пісні всіх виконавців, тому що ми, українські виконавці, ми як пташки на одному великому дереві. І кожна пташка має свою гілочку. Так от, щоб кожна ця пташка зазвучала, треба трошки, ну, якось дати можливість цим артистам, щоб артисти мали можливість показати свій репертуар на радіо. Ну, але зрештою я не буду жалітися. Деякі з наших телеканалів, з наших радіоканалів, з ФМів, вони беруть мої пісні, тому що я намагаюся принаймні робити це професійно, якісне і аранжування, і якісний продукт, щоб це було не стидно показати, щоб якщо я слухаю, то мені самі було. Ну, я дуже самокритично ставлюся навіть до свого репертуару. Якщо говорити про фольклор, звідки берете ідеї? Чи люди пропонують вам якісь свої забуті пісні? Чи спілкуються з вами? На яких рівнях? Я так думаю, що за стільки років співпраці і роботи в рамках і фольк-мюзик, у вас вже є якісь свої власні джерела такої народної творчості, так? Розкажіть детальніше, яким чином працюєте в цьому напрямку? Ну, раніше, взагалі, коли я починала співати як співачка Оксана Пекун, в мене в репертуарі не було народних пісень. Взагалі. В мене були просто сучасні, популярні пісні, які писали наші естрадні пісні, естрадна творчість. І вони почали, я співала просто на концерті, я могла заспівати акапелла, тобто просто без супроводу українську народну пісню. Народжена в Тернополі, як же ж я не знаю українських пісень. Зрозуміло, я це все виконувала. От, але коли вже з'явився проєкт «Folk Music», звичайно, коли я подорожувала Україною, то відслуховуючи пісні у колективів, я іноді просто завмирала, тому що я чую пісню, яку я відчуваю, що я можу заспівати. Ну, як я почула пісню «В моїм садочку ростуть квіточки, все поливай та поливай, вже надоїли ті парубочки, все полюбляй та покидай». Оця пісня, я її почула, мене мурашки пішли по тілу, це моя пісня, і я її зразу вже взяла в репертуар. Так і сталося, протягом 10 років у мене напрацювався вже великий шмат пісень, які саме народні, і ніхто ніколи не подумає, що «за широким, за Дніпром, за високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим», що це народна пісня. Всі думали, що це написав якийсь автор, правда? Або там «Вишневий сад». Взяти от пісні з мого репертуару, які ми зробили, сучасні версії, кавера, як то кавер-версії, не кожен зрозуміє, що це народна пісня. Але от саме так і відбиралися пісні. Ми намагалися брати пісні, які маловідомі. Ви знаєте, навскидку, там, пісень 10, да, наприклад, там, ну, кожного, кого запитаєшся на вулиці, там, «Ой, чи то кінсує, ти сагаля воду, так, чом ти не прийшов, так, саду гуляла». Так, широко відомо. Це широко відомі. А ми шукали в нашому проєкті пісні, які забуваються, розумієте, бабуся там, де сидить, в себе там вдома вишиває і співає пісень, там штук 90-100 має в репертуарі, і вона їх собі співає, і нікому, ніхто їх не чує більше. А ми приїжджали, і нам колектив цей виконував, наприклад, або їхали до звичайної бабусі, яка взагалі ніде не співає, а просто собі дома знають, що вона є берегинею, таких носійкою, носієм таких фоліантів, будемо так казати. А це ж як перлинка, кожну перлинку ми хотіли зберегти. І донизати до намиста великого. Так ми казали, що ми робимо велике красиве намисто з наших українських пісень. Ну, я думаю, що все-таки, нічого так просто не буває. Можливо, цей період, який зараз відбувається от зі мною, що зараз ми поки не знімаємо програму, поки ми в паузі, я знайшла сили в собі просто, знаєте, відновити себе як співачку все-таки. Тому що я по суті своїй, я по своїй харизмі, в першу чергу, я співачка, я артистка. І я не можу не дарувати свої емоції, свої пісні, свою творчість глядачам. Тому що саме це, якщо люди приходять до мене на концерт, вони виходять з великими враженнями, вони виходять емоційно заряджені, а я наскільки заряджаюся, тому що відбувається такий обмін між нами. І я не можу не дарувати творчість своєму глядачеві. Тому якось оце повернення, можна сказати, на сцену зараз, поки
трошки ми призупинили телевізійну нашу кар'єру. І саме якраз воно все так і зійшлося, що в цьому році 25 років, як я вперше вийшла на професійну, можна сказати, сцену. Вже там були конкурси, все, але в 94-му році, 1994 році, я вперше вийшла як вже така, ну, співачка з маленьким досвідом, молода, талановита. Я представляла Тернопіль, вийшла на День Незалежності в Палаці Україна на урядовому концерті, заспівала пісню «Кав'ярня кохання» нашого тернополянина і тернополянки Олександра Бурміцького та Олени Лайко. От оці прекрасні автори написали мені цю пісню «Кав'ярня кохання». Це була одна з моїх перших пісень, якою я заявила про себе. Які пісні ваші улюблені тепер, якщо ви згадали вже ту, яка принесла вам і популярність частково, так і вам, і Тернополю, авторам, які? Я думаю, що є все-таки ряд улюблених пісень, є. Так, які найближчі? Так. От, наприклад, з народних я дуже люблю пісню «Стоїть дівча». Вона була в репертуарі колись «Квітки цісик», але ми з театром пісні «Джерела» ми зробили свою версію, і вона дуже, я тим більше представляла цією піснею Україну, як в складі міжнародного журі, була як вже в статусі члена міжнародного журі на Слов'янському базарі в Білорусі, і співала цю пісню на великій сцені, де мене бачило 40 країн світу, і бачила прекрасна публіка, аплодували. В кінці чого, це якраз під час вже агресії російської, я вийшла і думаю, Боже, я ж маю щось сказати, це ж така сцена. І я коли сказала, я вам бажаю всім миру, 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 сказала це і думаю, Боже, не знаю, виріжуть. Не вирізали. Не вирізали. І після цього до мене пішло російське телебачення, і мене питалося, я теж дуже боялася, боялася провокації, боялася чогось. А вони запиталися, а чому ви одна тільки? А я кажу, а тому що ви знаєте, що в нашій країні зараз відбувається. І я просто приїхала послом миру сюди до вас, щоб показати, що ми живемо, що ми не вмираємо. Участь у журі міжнародного конкурсу свідчить про те, що ви людина професійна. Номінація була і на «Телетріумф», так? Так. Знову ж таки, і фольк-мюзика. Перемагали у Берліні в конкурсі Євробачення. Так. Розкажіть детальніше про те, як сприймають от за кордоном. Білорусь частково ви нам описали як учасниця журі. Угу. Чи відвідуєте зараз, чи спілкуєтеся з колегами з інших країн? Як вони оцінюють зараз ситуацію в Україні і в культурі українській? Також є артисти, які кажуть, що музика чи творчість поза політикою, бачимо, ви до таких людей не відноситеся. Угу. Як оцінюєте ситуацію? Ну, ви знаєте, відверто скажу вам, особливо між собою не заморочуються артисти, особливо ситуацію не обговорюють. Колись зустрілася я з Маліковим, і він сказав, ви знаєте, мені дуже прикро, я дуже любив в Україну їздити. Ну, ми там вже зустрілися за кулісами. Я дуже любив в Україну їздити, і мені шкода дуже, що такий конфлікт нас роз'єднав. Я не знала, що йому сказати. Я йому сказала, ви знаєте, що ми не можемо просто терпіти, коли на нас, ну, коли до вас в хату прийшли, сіли і кажуть, що це моє. Тому я не продовжувала ці спори, тому що є люди, які цього не розуміють. А рвати на собі рубашку при людях, які тебе просто не сприймають, я цього не буду робити. Я просто стою, в мене є своя думка, в мене є патріотична думка, я інакше не мислю. І я вважаю, що якщо ми маємо захищати інтереси, хто крім нас може захистити свою країну? Тільки ми. А якщо нам плювати, в якій ми країні живемо, якщо ми байдужі, про що я й говорю? Ми стали такими байдужими. А якби ми любили свою країну, про що я завжди кажу? Якщо ми будемо любити себе в своїй країні, любити країну і просто, ну, захищати її, як роблять ці хлопці, які зараз далеко там сидять в тих окопах холодних і оберігають її, то хто ще крім нас? Я в одного бійця, ми коли ще знімали програму, ми приїжджали на Черкащину, Коваль. Він спеціально приїхав до нас на зйомку, а він в АТО був. Приїхав з АТО спеціально підіграти колективу. От уявіть собі, наскільки хлопець, ну це ж артист, ну все рівно артист, він розуміє, як я кину свій колектив. Навіть там він з побратими його там захищають землю. Він приїхав підіграти колективу. Грає все, а я кажу йому, в тебе двоє дітей, як ти? Ти не боїшся, каже. Я так просто при розмові питаюся, там же страшно. Він каже, а хто крім мене? От і все, мені більше нічого не треба було. Я коли він мені це сказав, у мене сльози просто на очах. Дуже сильні люди, дуже сильні. Я пишаюся тим, що є такі люди. Не дарма кажуть, у нас два фронти, так, є там і є тут. От ви зараз після концертного туру, повертаємося до творчої діяльності вашої,
Що у вас в планах? Ви заакцентували на тому, що пауза, мабуть, на програмі, так? Чи плануєте найближчим часом повертатися до неї, чи маєте якісь, можливо, вже інші ідеї, чи працюватимете в тому ж руслі, чи ні? І щодо туру, то скільки часу він триватиме? І зізнайтеся нам, чи не втомлюють тури хоча б частково. Ви акцентуєте на тому, що це обмін енергіями між глядачем так. і артистом. Але чи не виснажують вони все-таки? Я думаю, що поживемо, побачимо. Я впевнена, що вони виснажують, але я свою роботу так люблю. Це не тільки робота, це просто я. Я живу цим, без цього я жити не можу. Я просто виходжу на сцену і дарую свою душу. І повірте, так, я, можливо, втомлюся під кінець концерту, але на завтра я буду вже нова, свіжа і знову готова дарувати енергетику і свою творчість. Тур буде тривати от від завтрашнього дня, будемо казати, від 21 листопада, він буде тривати до весни, тому що ми розуміємо прекрасно, що зараз новорічні свята, потім ще якісь свята, і ми будемо потихеньку всю Україну хочемо об'їхати, потрошки далі буде Львів, Франківськ, у Львові 6 лютого на Оксани, на Ксенії, у Києві 12 лютого, майже там на День закоханих ми робимо. Тому той, хто ще не встигне в Тернопіль піти, може поїхати до Львова, або поїхати до Києва, або десь поблизу ще якісь місця, там є і Луцький, Рівний, і будете бачити, будете знати. Я дуже вас запрошую і буду рада бачити вас в залі. От. А на рахунок того, що ми далі плануємо, я, звичайно ж, не залишаю думку про те, що все-таки ми будемо робити програму Folk Music. Можливо, вона буде трошечки інша, тому що ми хочемо все-таки, ми розуміємо, ми йдемо в ногу з часом. Ми розуміємо, що ми не можемо залишатися на тому ж самому рівні, але концепція програм залишається та сама, тому що вона вже визнана світом, визнана Європою, в Берліні. Нам, коли от ви спиталися за те, як сприймають нас за кордоном, нас сприймають дуже добре. І саме коли продюсер Володимир Коваленко, він запитувався у тих людей, хто журі, якби цього європейського форуму Євробачення, форум, креативний форум Євробачення в Берліні. Вони визнали нашу програму одну з кращих програм в Європі. І навіть там була Японія представлена, навіть не тільки в Європі, ще й інші країни світу були представлені. І визнали, а Володя підходить і питається, ну, звичайно, через перекладача, питається, а скажіть, в чому секрет? Він каже, тому що ви натуральні. Тому що ви є ідентичні, тому що ви є такі, які ви є. Вам нічого не треба придумувати. У вас натуральні бабусі і у вас натуральні зйомки, ви показуєте, як люди живуть, що вони роблять, майстри. Ну, тобто, розумієте, нічого не треба придумувати. В принципі, ми піднімаємо те, що на горі, але ми розказуємо про себе, ми розказуємо про свій ідентичність свою, отак. Я вам дякую, пані Оксано, за щиру розмову. Вам бажаю успіхів, натхнення, здійснення всіх творчих і не тільки планів, задумів і мрій. Нашим глядачам, нагадаю, у нашій студії була народна артистка України Оксана Пекун. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».